Колоссальное значение сейчас приобретают брови. Вот вы меня извините, Людмила Прокофьевна, раз уж у нас такой разговор. Вот, например, ваши брови. А что мои брови? Ведь это же неприлично. Если у вас так густо растут брови, надо же с этим как-то бороться. Бровь должна быть тоненькая-тоненькая, как ниточка, удивленно приподнятая. Как у вас? Ну, я тоже не эталон. І дійсно, ще зовсім недавно дівчата віддавали перевагу бровам-ниточкам. Тоді з'явилися оригінальні вигини, що порушують всі канони. Сьогодні ж брови тонкі, вигнуті лінії товщиною в кілька волосин вже не приваблюють дизайнерів. Мода в новому сезоні продовжує попередні тенденції і повертає натуральні риси, якими жінку нагородила сама природа. Мода на широкі брови почалася не в цьому сезоні і навіть не в цьому столітті. У Месопотамії, Асирії, Середній Азії та Давній Греції чоловіки віддавали перевагу лише дівчатам зі зрослими бровами. Якщо природа когось обділяла, недостачу підмальовували рослинними соками. Цього року товщину збільшили ще більше. При рідкісному наповненні створити ефект густоти допоможе олівець або інша косметика спеціального призначення. Що стосується вигину, то модна форма брів у 2017 році повторює природне розташування надбрівних дуг. Вітаються прямі лінії з плавним заокругленням в голівудському стилі. Так як на піку популярності і є ці широкі лінії, вискубувати потрібно тільки нижні волоски та зону перенісся. Голівудські зірки та відомі манекениці теж демонструють тенденцію на густі брови. Модель Кара Делевінь з приводу своїх брів ніколи не комплексувала. Навпаки, вважає їх своєю родзинкою. Візажист Ліза Поттер-Діксон, що працює на модних показах в Лондоні, вважає, що ідеальною формою брів має саме Кара. Щоб домогтися схожого результату, вона радить жінкам пару місяців просто не вискубувати брови. Дівчата, гуртаючи гламурні журнали, найбільше хочуть бути схожими на голівудських зірок. Чи сприймуть таку моду в Миколаєві і чи прийдеться вона до смаку? Ми провели експеримент, намалювавши Інні Савіцькі густі та широкі брови, майже як з усіх подіумів світу. Інна буде гуляти центральною вулицею міста та запитувати у перехожих адресу театру. Якою буде реакція на її брови, дізнаємося. Да. И прямо. Спасибо большое. Реакція перших людей доволі спокійна та адекватна. Напевно, вони бачать такі брови щодня. Ага, а оці чоловіки вже відреагували. Цікаво, а що про модні тенденції думають ті чоловіки? Як бачимо, зустріч з Інною їх дуже пожвавила. Да, с бровями. А что у нее не так с бровями? Очень большие, и они не идут просто. Вам не понравились? Нет, некрасиво. А ой, так у каждому свое, как бы. А ну, ну как-то поизящнее было бы интереснее. Ну, так, ну, очень сильно выделяются. Ну, это сейчас тенденция, то есть вы не принимаете такую? Нет. А ці хлопці довго протрималися, щоб не посміхнутися. Подивіться на цю милу бесіду. Ми людині пояснили, де знаходиться дитячий городок з казкою і все. А ви нічого дивного в неї не помітили? Ну, не знаю, брови. А що з її бровами? Ну, не знаю. Ну, от вони вам більше всього запали в око, що з ними не так? Квадратні такі. Квадратні, а вам подобаються такі? Ну, так, я, в принципі, заміжній, так що мені подобається моя дівчина, моя жінка. Цим чоловікам явно до вподоби. А цей хлопець зосереджений на маршруті. Аж ніяк не на бровах Інни. Як на центральній вулиці та й не зустріти знайоме обличчя? Світлана Чебанова, художниця, обирає квіти. Радується зустрічі з нами і навіть дарує Інні букетик. Я її люблю, любую. Як бачимо, справжньому коханню ніякі брови не на заваді. Ну, а дівчатам порада. Для досягнення успіхів у модних віяннях необхідно засвоїти правило. Завжди потрібно доглядати за собою і орієнтуватися на індивідуальні особливості.